того, про що ми будемо сьогодні говорити. Відкриємо Євангеліє від Луки, 2 розділ, і читаємо із 28-го вірша. Євангеліє від Луки, 2 розділ, із 28-го вірша. Він, це Симеон, взяв Христа на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, Владико, відпускаєш раба Твого за словом Твоїм з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народу Твого Ізраїля». Це досить цікаві вірші, брати і сестри, і в них дуже багато різних думок закладено. Мова йде про подію, яку ми називаємо стритенням, бо в російській мові кажуть «сретєнє Господнє». По-англійськи я навіть не знав, як його перекладати, тому я казав перекладачу наперед, ти подумай, як його перекласти, тому що це свято не, ну, багатьма якби не святкується. Звичайно, головною дієвою особою в цьому святі є, звичайно, Ісус Христос. Якого віку був Христос в цей момент, пам'ятаєте? 40 днів. Йому було усього 40 днів. Потім написано Симеон, це старець. І вище я не читав, але про нього сказано, що він був людина праведна і благочестива. Отже, стритення – це зустріч праведного, благочестивого старця Симеона і немовляти Ісуса Христа. Звичайно, в народі кажуть різні думки, хто сьогодні зустрічається, що з чим і таке інше. Але це все розмови, які не мають ніякого підтексту. Багато є зустрічей, брати і сестри, в цьому світі. Є важливі, є неважливі зустрічі. Але сама важлива зустріч, яка тільки може бути на цій землі, це коли Бог і людина зустрічаються. Від цього міняється для людини абсолютно все від цієї зустрічі. Про Симеона Біблія говорить так. Тоді в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон. Взагалі, ви ніде більше його імені в Біблії не знайдете. Тільки тут. Про нього досить мало сказано. Але лаконічно сказано, кількома словами, брати і сестри. І отак, як бачите, не було, і раптом виходить Симеон на якийсь п'єдестал, скажімо. Це так точно можна про кожного з нас сказати. Колись нас не було, і раптом, брати і сестри, ми появилися. Тоді в Єрусалимі був чоловік. Так можна сказати, тоді в Києві був, чи у Львові був чоловік, чи була жінка. І далі розпочинається історія. І цікаво, отак можна розпочати історію кожної людини. Тоді в Єрусалимі був чоловік на ім'я Симеон. Тоді у Львові був чоловік на ім'я Микола. Тоді в Києві був чоловік на ім'я, але далі сказано, в Житомирі був чоловік на ім'я Петро. Але, дивіться, тут сказано як. Але він був праведний і благочестивий. Я думаю, про кожного, історію кожного з нас можна розпочати так, що тоді був там-то і там-то, така-то чи такий-то. Але, брати і сестри, оця характеристика в цих кількох словах. Він був праведний, благочестивий. Чи можна про нас так сказати? Про кожного з нас. Чому про нього так сказано? Хто дав йому цей титул? Звичайно, він таким був. Він таким не народився, але він таким став. І далі сказано, що він чекав утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. У чому була його праведність? Біблія говорить, він був чоловік праведним. Але ви знаєте, що Біблія і про інших людей говорить, що вони були правильні, праведні, правда? Якби я вам так сказав, оцей чоловік праведний
і побожний. А потім я сказав, а оцей чоловік праведний і побожний. Про кого ви думаєте, про першого чи про другого я сказав, що він дійсно є правильний і побожний? Про першого. Про другого. Тобто від інтонації досить часто залежить, що ви маєте на виду. Інколи людина каже, а це праведна людина, це... І ви розумієте, що вона насправді не є такою. Коли я читаю про тих фарисеїв, яких також називали і думали, що вони праведні, насправді вони такими не були. Але в даному випадку ми дійсно бачимо, що це був особливий чоловік. Про фарисеїв Христос, коли говорив їхню праведність, звертаючись до учнів, він казав, якщо ваша праведність не перевищить вашої праведності, то ви не війдете в Царство Боже. Дивіться, що то була за праведність, яка в Царство Боже не пускала? Він каже, якщо ваша праведність не перевищить, ви не війдете. Їхню праведність. Тобто вони мали певну праведність. Але наша праведність повинна бути такою, яка відкриє нам вхід в Царство Небесне. І з цією праведністю Никодим прийшов до Христа. Ми недавно чули про нього в середу. І він каже йому, якщо не народишся згори, не може хто побачити Царство Божого. Чоловік був праведний, але не народжений згори. Бачите, праведність багатьох людей якби залежить від стану їхніх діл, скажімо так. І тут можна досить часто помилитися. Але ми говоримо про, коли ми говоримо про Симеона, звичайно, ми говоримо, що це був праведник, який не просто говорив, не просто мав діла, він мав віру. Ви скажете, а там не написано, що він був віруючий. Так, там написано, що він був праведний. Там сказано, що його діла, його вчинки говорили про те, що він дійсно мав віру. Який прийшов у храм, написано, і він ходив у храм регулярно, правда? І от цікаво, йому було сказано, що він не помре, поки не зустрінеться з Христом Господнім. Брати і сестри, якби вам було це сказано, ви ходили в храм через день, чи кожного дня, чи взагалі б не ходили? Тобто ви хотіли б померти, правда? Тобто, якщо я, як тільки я зустрів Христа, я відразу вмираю, то так написано. І я собі думаю, а якби він сказав, окей, я буду жити, поки не зустрінусь з Христом, так я краще не буду ходити в храм. То буду довше жити. Ви знаєте, це менталітет людей, які не знають Бога. Виглядає так, що цей чоловік хотів скоріше до Бога, ви розумієте? Тобто він на землі так жив з Богом. У нього була така праведність, яка спонукувала його скоріше зустрінутися з Богом у вічності. І тому я думаю, що він дуже ретельно кожного разу, як тільки відбувалося служіння у них там по суботах, він повинен був бути там. Тому що він думав, а раптом я пропущу і буду жити на цій землі. І коли я там його побачу? Я хочу скоріше його побачити. Я думаю, що це правильний менталітет тих, які знають Господа, які дійсно увірували в нього. Щоб не було так, як є в одному вірші сказано, Христа маєте в устах, вірите у нього, а з практичного життя щось не видно цього. Він був муж праведний і благочестивий. Апостол Яків каже, що благочестя – це піклування сиротами, вдовами в їхніх скорботах і берести себе від скверни цього світу. Чуєте? Ось чому було його благочестя. Він беріг себе від скверни цього світу. І це було те, що було характерним для нього. І ось написано, був цей день. Особливий день. На 40-й день.
батьки Христа приносять його в храм. Симеон взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш». Це те, що Хорнеш співав, брати і сестри. Це чудова пісня. «Нині відпускаєш». Яка впевненість! Яка впевненість! Його життя отримало завершення, нове завершення. Після зустрічі з Христом він знав, що йому тепер шлях відкритий просто до неба. Брати і сестри, це те, що відбувається в житті кожної людини. Після зустрічі з Христом на цій землі нам відкривається безпосередній шлях до неба. Комусь раніше, комусь пізніше. Але у Симеона була оця впевненість. Він 100% знав, тому що йому так було сказано, брати і сестри. Нам так само сказано, що ті, які вірують в Сина Божого, вони мають вічне життя. Це, власне, те саме, тільки іншими словами, що було сказано Симеону. Як ти зустрінешся з ним, ти відразу переходиш у вічне життя. Це час нашого відходу. Щось подібне апостол Павло каже в 2 Тимофія 4:6. Час мого відходу настав. Це time of my departure has come. Тобто departure, знаєте, коли ви йдете в аеропорт, там є arrival, так? І є departure. Departure – це люди, коли приходять туди, вони кудись від'їжджають. Так Біблія говорить, що в житті кожного з нас буде той момент, коли ми прийдемо на цей термінал, який називається departure, звідки віруючі люди відходять в небесні обителі. Симеон бачить Христа. І цікаво, ми прочитали з вами 32-й вірш. «Світло на просвіту язичникам і на славу народу твого Ізраїлю». Я хочу звернути увагу на ці слова. Світло і слава. А що таке слава? Пам'ятаєте, коли Господь у славі сходив до Ізраїля, як вони бачили славу? Там прямо написано. Вона була як вогонь. Це знову ж таки світло. І я сьогодні хотів особливо звернути увагу на це речення, яке говорить старець Симеон, що він є світло. А що таке світло взагалі? Що таке світло? Ось у нас якраз текст є. Jesus as the light. Христос як світло. І там лампочка. І вона включена, так виглядає? Тобто це є світло. Колись нас сказали, що учення – це світ. Оце світло, учення. А не учення – це тьма. Знаєте, я дивився, шукав, взагалі, що таке світло. Я знайшов це досить цікаво. Світло, виявляється, це електромагнітне випромінювання, яке сприймається оком. Це променева енергія, яку сприймає око, роблячи оточуючий світ видимим. Тобто світло – це те, що приносить для нас велику, чи повинно приносити велику радість. Люди, які не бачать взагалі, це трагедія в якійсь мові, в якійсь мірі. Не бачити. І для нас світло, знаєте, ми люди прості, правда? Прийшов, включив, світло є, нам добре. Нема світла, ми телефонуємо, комед, що сталося, немає світла, проблема. Світло – це добре. І Біблія нам говорить про Христа як світло. Симеон уже на 40-й день його життя на цій землі каже, що це є світло. Це Бог, Дух Святий був на ньому. І він відкрив йому, що Христос – це є світло. Сьогодні знаєте, яка проблема? Що багато людей, які чують про Христа, слухають про Христа, можливо, дивляться про нього різні передачі, але вони не побачили в ньому світла. І це найбільша проблема. Коли б тільки кожна людина побачила, що він дійсно є світло. Через 30 років Христос скаже про себе. Іоанна 12:46. «Я світло прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишався в темряві». Оце це світло Симеон бачив. І Христос чітко, якби, підтверджує
Тому що Симеон тоді сказав у храмі слова, які чули оточуючі, які записав євангеліст Лука, які люди читають на протязі віків і історії. Він сказав, це лежить світло, і Христос скаже, Симеон правильно бачив. Я хотів би, щоб він про це, про мене сказав. Я хотів би, щоб я мав очі, які правильно бачили. Олександр правильно бачив. А що він бачив? Він бачив те, що я, тобто Христос, є світло. І кожен, хто вірує в мене, зверніть увагу, людина, яка увірувала в нього, не залишається в темряві. Темрява, взагалі, в Слові Божому, асоціюється із невір'ям, із гріхом, з депресією, розчаруванням, нездібністю бачити напрямок життя, з безпомічністю. Кожний, хто є без Христа, він є у темряві. І Христос каже, що він прийшов для того, щоб ми побачили. От так, як ця дефініція світла з наукової куту зору. Це енергія, яку сприймає око, роблячи оточуючий світ видимим. Того дня, коли ми увірували, брати і сестри, для нас стало видиме те, що ми раніше не бачили. І це робить наш Спаситель Ісус Христос. І Христос сам каже, що Він прийшов, щоб ми не залишалися в темряві. Тут цікаво сказано. Хто вірує в мене, не залишався. Зверніть увагу на це слово. Не залишався. Що означає залишатися? Це означає, що ми всі люди, власне, і ми, коли ми не знали Господа, ми були в темряві. Вони залишилися в темряві, а ми що? Перейшли. Ми вийшли з цієї темряви. Ось для чого прийшов Христос. Але його треба побачити, як це світло. І Христос каже, що я прийшов, щоб ви не залишалися в темряві. Тобто ми були в темряві. Коли ми були без Нього, без Бога, без Христа ми були, а тепер ми є у світлі. Воно поміняло наше життя. Тепер ми маємо ціль. Як це сам, значить, наукова дефініція, роблячи оточуючий світ видимим. Ми тепер бачимо, ми знаємо, що нам треба робити, ми знаємо, як нам треба жити, ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо, чим закінчиться наше життя. Це все ми знаємо, брати і сестри. А люди, які живуть без Бога, у темряві, вони не знають цього. Не знають. Вони не знають, що буде після того, як їхнє життя закінчиться. Один розказує одну байку, другу, третю. Не знають. Тільки Христос відкриває. Ви знаєте, те, що люди, які живуть без Бога, не знають, куди вони йдуть і що їх чекає. Якщо ви сумніваєтеся в моїх словах от зараз, після зібрання прийдіть і включіть новини. І ви побачите і почуєте речі. Хтось каже, через 12 років вже все зупиниться. Хтось там іще щось каже, іще щось каже. А ті, хто у світлі кажуть, коли прийде Христос, тоді все зупиниться. Це правда. А коли Він прийде, ми ще не знаємо. Але ми знаємо, що скоро. І тому ми очікуємо Його, брати і сестри. От Савл. Він мав все необхідне для успіху свого життя. Савл мав все необхідне. Освіта, положення, все. У нього була, його шанували. Савла шанували. Він був шанованою людиною в своєму суспільстві. Але одного разу, пам'ятаєте, на дорозі в Дамаск, його там прямо написано, просвітило світло. І це світло прийшло з неба. І після того, як воно його просвітило, ви дивіться, як змінилося його життя. І друге, слухайте уважно, змінилося відношення людей, які шанували до нього. Ви розумієте, коли ви раптом приходите до цього світла, коли ви залишаєте в темряву, темряву, ті, які все ще в тій темряві, вони починають ненавидіти нас, боротися з нами, ображати нас і так далі. Це те, що було в Савла. Просвітило світло. І він сказав, хто ти, Господи? Я Ісус. Я є справжнє світло. Що ти хочеш, щоб я робив? Ви розумієте, що означає це питання? Коли він побачив світло, він каже, Господи, що ти хочеш, щоб я робив? Це капітуляція. Він уже розуміє, що він тепер не буде йти робити те, що він робив.
І сам думав, що воно правильно. Тепер він згоден робити те, що каже йому цей голос. Голос з неба. Якщо серед нас є особа, яка ще не зустрілася з світлом, це легко перевірити, чи я зустрівся з світлом, чи ні. Якщо я зустрівся із світлом, у мене те саме питання. Господи, а що ти хочеш, щоб я робив? І Господь відповідає, візьми New Testament, або Bible, візьми слово моє, і я скажу тобі, що тобі потрібно робити. Піди, тобі і сказано буде, що тобі треба буде робити, брати і сестри. Господь відповідає на це питання, коли він приходить. І далі ми читаємо, що він усе вважає за сміття ради переваги пізнання Христа, це Филип'янам 3:8, від якого я відрікся усього і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. Оце дійсно світло, брати і сестри. Все вважати за сміття. Знаєте, я вам чесно скажу, я не можу так ще сказати, що я все вважаю за сміття. Ну, я багато що вважаю за сміття, але не все. А ви? От ви чесно так перевіримо себе, правда? От є речі, які ми не думаємо, що вони сміття є. А Павло все те, що в цьому світі, він все вважав за сміття. Я сказав, я не можу, очевидно, це висота Павла в цьому. Він був надзвичайно дійсно близько до Господа, коли він міг так сказати. І коли він стояв перед судом царя Агрипи, він сказав такі слова, Дії 26:23. Христос мав постраждати і першим, воскреснувши з мертвих, приніс світло народу юдейському і всім язичникам. Ви дивіться, життя Павла вже наближається до кінця, і він все, що стверджує, що те світло, яке він бачив, воно дійсно є правдивим світлом, що це дійсно Христос. І він перед царем Агрипою каже, що він приніс світло народові юдейському і всім язичникам. Христос не просто послав світло, він прийшов як світло, він жив як світло. Взагалі темрява приносить замішання, а світло показує прямий шлях. Світло показує нам, де є перешкоди. Багато людей знайшли це світло. Ось, як я сказав, ми чули недавно і про Никодима в нас на молитовному служінні. Ось Іоанн Хреститель, також про нього сказано, що він пише про себе так, Іоанна, 1:6, був чоловік від Бога, ім'я якого Іоанн, він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло. Чуєте? Щоб засвідчити про світло. Про що я сьогодні говорю особливо і до чого веду? Я веду до того, що Христос – це світло, яке освітлює небо, прийшов на землю, і свято, яке ми святкуємо сьогодні, показує нам, що той, хто зустрічається з Христом, він входить у це світло. Я хотів би сказати сьогодні про три речі, які характерні для Христа як світло. Перше всього, number one, Христос – це є світло спасіння. The light of salvation. Брати і сестри, це є Христос. Іоанн прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб всі увірували в нього. Це те, що ми повинні робити сьогодні, брати і сестри. Ми повинні свідчити про нього. Наше життя повинно бути світлом, наші слова повинні бути світлом, наша поведінка повинна бути світлом. Пророк Ісаїя пророкував щодо світла у Ісаїї 9:2 так. Народ, що сидить у темряві, побачить світло велике. На тих, що живуть у країні тіні смертної, для тих світло засяє. Ісаїя 61. Востань, світися, бо прийшло світло твоє. Ісаїя 63. І прийдуть народи до світла і царі до сяйва, яке сходить за тобою. І коли пастухи були на полях Віфлеєма, і там з'явились ангели, це означало, що прийшло світло. Це те, про що говорить Симеон. Світло на просвіту язичникам. І слава, знову ж таки, слава завжди асоціюється з яскравим світлом, брати і сестри, народу твого Ізраїля.
Тут сказано кожну людину. Кожну людину. Бог хоче просвітити кожну людину. Для того Він і прийшов. Взагалі, що б ми не робили в нашому житті, якщо там немає Христа, воно в кінцевому рахунку не робить сенсу. Можливо, хтось із цією фразою не є згодний. Але я хочу повторити її знову. Що б ми не робили в нашому житті, якщо там немає Христа як світла, воно не робить сенсу. Ви скажете, ну як з цим погодитись? А досить просто. Пам'ятаєте, один чоловік був, який мав все на землі, і великі багатства так, що в нього не поміщалося вже. Пам'ятаєте, що він сказав? Що я побудую більші амбари, так, більші клуні, я туди зберу. Пам'ятаєте, що йому Господь сказав? Ночі тієї безумні заберуть у тебе душу. Кому це все достанеться? Ось чому життя без Христа, без світла, немає ніякого, не робить ніякого сенсу. Тому що все те, що є на землі, воно є тимчасовим. Ось коли ми слухаємо тих, кого ми знали, як багато з них вже відійшли у вічність, я тільки думаю, як добре, що вони знали Господа. Скільки людей, от ви візьміть, подивіться між рядами, скільки тут було раніше, як ми називали їх, іммігрантів попередньої генерації. Де вони? Майже всі, я підкреслюю, майже всі, їх немає. І це якихось 15-20 років. Все. Ви скажете, ви думаєте, це багато 20 років? Зовсім ні. Пройде ще 20 років, і ви побачите, що станеться, брати і сестри. Це є правда. Ось чому так важливо знати світло. Тому що ті, які знають Христа як світло, вони перебувають повік, брати і сестри. Те, що ми маємо тут, воно є тимчасове. В кінцевому рахунку все йде до того, що ми будемо бачити Христа як світло і будемо знаходитися в цьому світлі, в Його присутності, цілу вічність, якій не буде закінчення. Ось що ми повинні сьогодні проповідувати Євангелію. Христос – це світло спасіння. Без Христа неможливо спастися. Друге, брати і сестри, що я бажав би сказати про світло, що це є світло відокремлення або light of separation. Світло відокремлення. Світло завжди відділяє одне від іншого. Буття 1.4. І побачив Бог світло, що воно добре. Слухайте уважно. І відокремив Бог світло від темряви. Зверніть увагу на це слово. Відокремив. Коли Бог створив світло, відбулося відокремлено. Дорогі мої брати і сестри, світло завжди відокремлює, завжди робить різницю. Ось чому, коли ми були в темряві і стали віруючими, до нас почали не так відноситися, тому що відразу пройшло це відокремлено. Скажімо, світло відокремлює загиблих від спасенних. Ми колись були як уси, тепер ми народ особливий, написано. Ревний до добрих діл. Тому-то у Христі той творіння нове. Ось там відокремлення було старе, тепер стало нове. Воно розділяє. Колись не народ, тепер народ Божий. Колись полова, тепер зерно. Колись діти диявола, тепер чада світла. Колись на дорозі до пекла, тепер на дорозі до неба. Це природнє, натуральне відокремлення, брати і сестри. Я часом дивуюся, пам'ятаєте, коли в книзі «Вихід» була темрява, там знайшла на землю, коли Бог посилав ці кари. І там написано, що єгиптяни 3 дні нікого не бачили. Я часом згадую цей приклад. Для мене завжди цікаво. Ну, я від собі, одна країна. От доми, ось один дім поруч, другий дім. Тут темно, вскрізь темно. Ото дім єврея, ото дім єгиптянина. Тут темно, в домі єгиптянина темно, а в світлі єврея горить світло. 3 дні так. І от дивіться, 3 дні. Сонце не сходить, ніякого світла нема. Там світло. І я думаю, що думав той єгиптянин, сидячий в тому домі?
Я думаю, брати і сестри, що йому найбільш страшним, найбільш відчайдушним, очевидно, є знання, що десь є світло. От я сижу в темряві, а десь є світло. Оце робить темряву надзвичайно важкою для сприйняття. Я знаю, що десь хтось там є у світлі. Я думаю, це те, що найстрашніше є в пеклі. Що вони знають, що десь є світло, якого вони не мають, брати і сестри. Ось чому нам важливо прийти до Христа. Тому що як тільки ми приходимо, відразу відбувається це відокремлення. Ми є новим народом, ми є Божими дітьми. Ми є відокремленими від цього світу. Чи дійсно ми живемо так і поступаємо так? Ви знаєте, ми часом говоримо про якісь комфортабельності, зручності, нам чогось не вистачає, але маючи Христа, власне, ми маємо все. Ми з ним здобули все. Головне, ми живемо у світлі, брати і сестри. Ми є відокремленими. І не страшно, що нас не сприймають так, як своїх. Головне, що ми є свої для Бога, домашні святим. Ми є Його дітьми. Ви колись були темрявою, пише Петро, Павло, а тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Зверніть увагу на це слово «колись» і «тепер». Ви колись були темрявою, це Єфесянам 5:8. Колись були темрява, тепер світло. Що це означає? Відбулося відокремлення. Колись темрява, тепер світло. У мене питання. А де ти є? Може, ти скажеш, а я посередині, на межі, я і туди гляну. І туди, і туди, і туди. Знаєте, так дивитися, от, і зразу і голова вже якось крутиться, так? Не буває так. Це неможливо. Є або одне, або є друге. Світло, воно відокремлює. Коли ми пізнали Христа, відбулося негайне, миттєве, я сказав би, відокремлення. Можливо, ми не стаємо, звичайно, зразу досконалими, але це є відокремлення. Світло – відокремлення. І останнє, брати і сестри, це світло благовістя. The light of ministry and evangelism, я сказав би так. Ми, пам'ятаєте, минулої неділі говорили з вами про це світло міністри, світло служіння. Пам'ятаєте, ми говорили одного чоловіка, який був слугою слуги. Так, це був Ісус Навин. Він служив. І коли ми приходимо до цього світла, брати і сестри, ми, це є світло служіння. Служіння є різноманітні. Служіння – це не тоді, коли служать мені. Служіння – це тоді, коли служу я вам. Це є, знову ж таки, те, про що ми говорили минулого разу. І коли в 2 Коринтян, 4 розділі, ми читаємо, тому, маючи це служіння по милості Господа, ми не сумуємо. І далі написано, для невіруючих, яким Бог світу цього засліпив розум, щоб не засяяло їм світло благовістя, the light of evangelism, не засяяло їм світло благовістя про славу Христа, який є образ Бога невидимо. Дивіться, для невіруючих Бог засліпляє розуму, що вони не бачили світло благовістя. Тому що коли людина бачить світло благовістя, це робить ефект на неї. Світло благовістя про славу Бога. І Дух Святий говорить, що вони мають оце служіння. Вони повинні нести це служіння, служіння благовістя. Іншими словами, якщо ми, ось ті, хто тут сидять, ми працюємо десь, скажімо, в якійсь компанії, ми навчаємося в якомусь учбовому закладі, чи я є отим світлом благовістя, світлом служіння? Я не можу відокремити світло, як separation, як ми сказали, світло від світла служіння, світла благовістя. Розумієте, це одне й те саме світло. І я говорю сьогодні про одне й те саме світло, яке робить людину спасенною, яке робить людину відокремленою, і яке робить людину тим, що вона несе його іншим. Вона служить, і вона розповідає про Ісуса Христа. Це моя справа служити. Це ваша справа служити, брати і сестри. І це світло
Про себе також говорило, я не прийшов, щоб мені служили, пам'ятаєте? А щоб послужити чому? Тому що він був цим світлом. Він був світлом служіння, і він хоче, щоб я і ви запалилися цією самою ідеєю. Звичайно, для нас дуже, можливо, важко поміняти цю ідею. Бог не просто просить, він наказує нам, щоб ми служили. Наказує нам. Сьогодні, на превеликий жаль, менталітет християн у тому, а що ви мені зробили? Чим ви мені послужили? У нас повинен бути менталітет християн, освітлених Христом. Can I help you? А не навпаки. Чи можу я вам допомогти? І якщо це буде в нас, брати і сестри, це буде велике благословення. І засвітивши свічку, не ставлять її під посудиною, а на свічнику. І вона світить усім в домі. Так нехай світить і ваше світло. Ви чуєте, на початку я сказав про світло, як електромагнітне випромінювання і таке інше. І, можливо, для когось це і не потрібно знати. Знаєте, ми вже прожили життя, яка там різниця, воно електромагнітне, чи магнітомагнітне, чи воревермагнітне. Яка мені різниця? Для мене важливо, що воно світить. Але, якщо взяти духовну сторону, у мене питання сьогодні є – а чи ти є цим світлом? Чи є твоє світло світлом? Як це перевірити? Дуже просто, слухайте уважно. Так нехай і світить ваше світло. Чуєте? Ось це відповідь Христа. Ваше світло, моє, ваше світло. Перед людьми, щоб вони бачили ваше